Адміністрація комунального підприємства «Долинські ринки», що знаходиться по вулиці Шевченка, висловлює щиру подяку підприємцям нашого ринку за те, що, незважаючи на воєнний стан, не припинили свою діяльність, зберегли робочі місця та продовжували сплачувати податки. Дякую за важливу і своєчасну допомогу, яку нам давали практично з перших днів війни у вигляді продуктів харчування, овочів, фруктів, одягу, засобів індивідуального захисту та гігієни, одноразового посуду, хімії та інших необхідних речей, які гостро потребували в гарячих точках та прифронтових містах, а також для вимушено переміщених жінок та дітей, які знайшли прихисток у нашій Долинській громаді. За дорученням міського голови Івана Дирєва, ми оновили планувальну схему ринку, на якій з'явились нові місця для будівництва та встановлення тимчасових споруд площею більше 1000 квадратних метрів. Також пропонуємо в оренду вже готові споруди для ведення підприємницької діяльності. Запрошуємо до співпраці представників бізнесу, а також тих людей, хто планує відкрити власну справу чи тимчасово припинив підприємницьку діяльність у зв'язку з вимушеним переселенням. На сьогоднішній день на території нашого ринку здійснюють свою діяльність більше 100 підприємців. Здебільшого це роздрібна та оптова торгівля різними видами товарів та послуг, від продуктів харчування до будівельних матеріалів, побутової техніки та електроінструментів. Ринок працює щодня з 6 до 17 години. За додатковою інформацією звертайтеся до Долинську міську раду або до нашого комунального підприємства «Долинські ринки».